Друзі, вітання! Це Максим Бахматов та блок «Радник». Офіс трансформації допомагає в різних питаннях міста – стратегічних і тактичних. Це одне з тактичних питань важливих – це незаконне паркування, паркування з порушеннями і небезпечне паркування. В минулому відео отут ви можете подивитися, як ми намагалися приїхати на пожежній машині. Будем налево поворачивать, вы немного мешаете. Ты шо, шо? Кто попросил отъехать, послали на... Не проходит? Я уже не пройду. Не змогли проїхати і зрозуміли, що треба щось вирішувати. І оце ми почали вирішувати. З нами інспектор паркування, з нами поліція, з нами Костя Андрюк. Він ось такий от молодець. Не думаю, рога подаріть, да? З нами охорона, з нами регулі. Спеціально навчені, поставлені регулі, що порушують. І маємо виписувати штрафи, зрозуміти, що з цим робити далі, щоб за півроку дати результат. А про це відео. Нам порушення, в принципі, ну, до сраки, ми приїхати не можемо. Да, якщо горить раз, два, три, ви згорите. І ми самі для того вас запросили, щоб ви сказали, чуваки, от як ви сказали, по-людськи, порушуйте, ну, ми не можемо всіх ідеальному зробити. Да. Але якщо менше 3 метрів, якщо повороти, то все, таке інше, треба жорстко карати і все. Справді, мені здається, це перше, тому що тут пожежна, якщо маневрує, ага. Ну, вона не в'їде. Тобто, дивіться, так виходить, що отут поліція вже не приїде, вона не розвернеться. Убрать вот эту вот разметку и сделать физический островок безопасности. А, все, я понял. Это на весну, там архитекторы сейчас работают. Ну, это единственный вариант, как можно. Артём, а есть физические ограничения? А тут только физически, вы же понимаете, и полицейские говорят, ребята, мы же не можем с утра до вечера у вас только работать. Только физические ограничения. Другое дело, если у нас список этих предложений, где надо физически ограничить выезды, заезды, потому что вот там, где вы отработали сферами, да, там реально процентов на 90 стало лучше. Да. Есть пару конченых, Mazda белая там какая-то, еще что-то, да. И на поворотах, чтобы расставляли сферы, их уже есть некоторые... Не-не, но все равно лучше, гарантированно лучше. Раз, два, три, четыре, пять парковок только вот в этом... Да-да-да, абсолютно. Это тут все понятно, но очень важна как бы системность наша в этом вопросе. Ну це також, так? Ось одне суттєве порушення, дай Боже, тут дитина. Так. І ніхто нічого не буде бачити, так, правильно? Если он будет выходить там вечерком в течение там 2 недель, я вам гарантирую, что люди начнут по-другому думать. И булками шевели там их. Тільки так же, а як по-іншому? 40 гектар и 5 тысяч сімей – це багато, в принципі. Ну, больше. Если где-то около 7, 5 тысяч квартир, да, значит, да. Каждая почти семья. Да, значит, вот мы имеем там 1016-20 живет, да. Ну, знаете, вот. Самое главное, чтобы превентивные заходы. Ну, мы стараемся, до нас смысл. Вот ему объяснил, дойдет или не дойдет. Я думаю, что не. Більше ні. Але якщо його один раз ви вжарите на полиці руху, потім камера вжарить його за швидкість, потім ви вжарить тут. Якщо ні, не допомагає. Бувають такі случаї, що я на машину або на людині бачу, що в ньому вже 10 штрафів. Серйозно? А він все одно їде по полосі. Йому легше 510 гривень заплатити, але він обіжає ці пробки. Ну от все. Ну хочеш так, ну так, все. Може, коли зроблю штраф не 500, 5 тисяч, зараз маю зробити, да, буду думати. Тоді може, да. І потім за 3 штрафи позбавляти будуть його, наприклад, прав. Так, перші нові права, да, 2019 року. Якщо в тебе є 2 порушення, на 3-й вже йдеш на передачу. Да. О, чудово. Так же саме, або одне ДТП, але з твоєї провини. Ага. О, випарковується. Да. Гелік тікає. Нормально. Ні, я думаю, все. Гелік, перевнувся. Ні, ми ж це ж ми навчаємо людей, так, превентивно, так. Да, ми розуміємо. О, і туксона вже нема. Дивіться, як все працює. І вон гелік розкрутився, зараз йде далі. Я можу вам сказати, що там є місця, де, якщо що. Так. Я знаю, де є місця, звичайно. Вона? Вона, так. Да. Вона. Дракується. Ура. Дивись, це. Америка. Гроші! Біткоїни, бля! Пертенький!
О, все, є? Хочеться поцілувати эту штуку, как Мерлин Монро. 510, да? Так. Пойдемте далі, ось сюди. Я вже казав ще того разу, що бували такі случаї, що ми з пожарами приїжджали, ми машину просто руками переставляли, бо капець. Ми не могли добратися, нема часу виписувати штрафи, да. Шукати. Ну, бувають случаї дуже багато. Да. Артем, ведіть, Ярик, Артем. Дивіться, гарне питання підняли. А скажіть, будь ласка, інспекція з паркування може на прибудинковій території? Давайте перейдемо, бо машини. Є, наприклад, банально, якщо десь на дорозі, це буде, наприклад, 15-9 образно. Да? Ага. Якщо це десь тут прибудинковий, беремо прибудинкову територію, це 26 розділ і відштовхуємося від нього. Да? Перешкоджає 26-2Б. Да? Там ще там, десь неправильно припаркувався з кимось порушенням, знову міняємо пункт. А що це за розділ? Все. Будь ласка, це 26 – це якраз оці прибудинкові території, да, житлові зони. От у них, якщо йде порушення, все, міняємо на це. І так же саме, чому інспекція може так же саме там винести, так же саме може евакуїрувати все. Ми, поліція, можемо евакуїрувати, якщо або суттєво перешкоджає, от, тобто перекрив повністю дорогу, да, ми заберемо. Ну, або якщо ДТП. А другий ряд? Да, все. Я за другий ряд забрати не можу. І там є ще на повороті, там особливий кайф. Да. І сказала, там пожар вже без нас, починайте, як би. От перший. Так, от перший, він нічого, навіть нічого не поклав. Так, да, як правило, лишається тебе. Ні, ніфіга нема. Корч. Нема нічого. Нічого нема. Ні телефону нема, нічого нема. А ви вже штрафуєте, так? Да? Ой, чудово. Мені вже зрозуміло, що відбувається. Тут треба там штрафувати тисячі машин, щоб все було нормально. І так, Віктор, так? Да? Да. Віктор, поясніть, будь ласка, що ми можемо зробити, що ми маємо робити і коли ми маємо викликати поліцію, якщо що. Бо ми розуміємо, що поліція в нас одна, а порушень мільярди. Да. Коментуйте. Ну, елементарний случай – це от, є порушення правил дорожнього руху. Все. Я, як працівник поліції, без водителя я не можу винести постанову. Тобто мені потрібно водітеля. Якщо прийде власник або водій, я тоді можу винести йому постанову, заплатити, він за який він заплатить штраф. Ага. Все. І забере даний автомобіль. Не буде забрати, будемо знову виносити штраф. Раз, другий, третій, четвертий просто вже заберемо, тоді евакуатор. Ага. Все. Інспекція з паркування може евакуїрити, виносити постанову і евакуїрити без власника, без водітеля. Ага. Їм трошечки більше значить, цього повноважень, значить евакуації. Вам що робити, як убезпечитися від цього всього? Другим рядом, навіть не знаю, що вам сказати, а взагалі від порушення це от бонники ставити. Ага. Говорити... Тобто фізичні обмежувачі якісь, да, правильно? Так, фізичні обмежування і все. Бачите, от навіть елементарно, ми, якщо там стояли, стоїть патрульна машина, стоїть багато людей, камери, то все. Одним уже винесли постанову, з другим общаємося, третій сна приїжджає стоїть. Так. А чого у нас люди не розуміють, що це є порушення правил дорожнього руху? Я підходжу, кажу, заберіть машину, а він не знає, за що він порушує. Так. Я йому об'яснив, він такий, дай, вибачаю, все, стає і їде. Тобто, якщо буде фізичні обмеження, круто, да, працюємо. Да. Просто от у вас там стояли ці такі красненькі вони були, ну вони пластикові, вони ламаються. Ви їх вирвали, да. Бетонні, да. От бетонні такі грибочки, повиставляйте. Це так цвільно, реально, я ви розумієте, розумію, що люди, бетонні блоки, щоб не паркувалися. Да, ну, да, я розумію. Да. Як овець, як отару якусь. Електрострумом. Ці красненькі, ну просто коли це таке бачать, визивати поліцію, щоб по факту на них за порчу імущества, за хуліганство. Да. Да. Ну, от їх вже до цього, вже до привлекати к відповідальності. Да? Ну, як мінімум хоча б. Ага. Все. А якщо не хочете, щоб вам постійно це ламали і постійно це слідкувати за цим, да, то бетонні тоді. Бетонні викладайте, щоб він вже не міг фізично посунути і все. Угу. Тут теж ще треба враховувати, да? Бо він на повороті став і вже все. Да, і все там бетони не поможе. Ні, там вони зараз ми зробили так з напівсферами цими таким чином, що на повороті вже майже неможливо встати. Да, воно більш-менш працює. Поперед щастя. Я думаю, що навіть ця машина може навіть не зрозуміти. Вибачайте, але у мене таке відчуття. Хорошо. Цього, щоб вона не розмокла. Угу. Заламінірувати можемо ще? Ладно, Ярик, йдемте. Переход, перекресток. Ти що? Це нарушення, правильно? Це класика нарушення. Тут же... Звичайно. Да. Дуже близько до одного переходу, до іншого і поворот. Да, і поворот, да. Ну, коротше, до чого ми приходимо? Ми приходимо до того, що це тупо должен бути поток. Поток штрафов с физическими ограничениями, невозможными к отодвиганию. Ну, как-то так, уже проговаривать, Артем. Вот так, как там сделано, вот там оно более-менее как-то начало работать. Но мы еще не наважились там на клей посадить на повороте. А, чего? Но жители прям все просят. Был уже клей, сдвигали.
Ну цього разу, ось коли місяць тому у нас була ще яка ідея. Ось тут зробити, ну, круг. Кільце, так, от на півсфер, щоб, ну, і швидкість гасили, коли їдуть. І, ну, офігенно було стати. Але потім поміркували і зрозуміли, що водій під'їде, подивиться, що можна і так об'їхати. Ось тут поставить і подумає, що з тої сторони об'їду інше. Може бути. Капець. Так, это тоже эти маленькие, но стоит. А, это Lexus. Вот давайте белый Lexus. Ну що, Костя? Все чудово, ось мешканець. Мешканець, в якого два автомобіля. Так. Який тут вже живе не перший рік. Так. Він розповідає, жодного разу не було проблеми, де запаркуватися. Він каже, проблема тут з паркуванням, він каже, вона надумана. Mm-hmm. Тому що люди своєю лінню і своєю сракою. Так, і своєю тупістю, mm-hmm, та своїм чханням на іншим, вони створили цю проблему. Він каже, мені, якщо я пізно приїжджаю, я десь на краю запаркуюся. Yeah. Або каже, ось показує паркінг, 30 гривень доба. Да. Ну, тобто, якщо ти пізно приїхав, тобто це може бути раз на місяць. Тобто раз на місяць ти збідніш. Я тут живу гривень. З 2012 року. Один з найперших. Так. Так от, жодного разу в мене було проблем з паркуванням, якщо є бажання. Я зараз охамів настільки, що я вже в нову часть їжджу. Там взагалі просто на території ти паркуєшся, там відкрили нову часть. Я вже як-то вже навіть привик за територією паркуватися. Так, якби. Тут ні, зараз всередині є. Було б бажання пройтися. Ну, пройдешся трошки, нічого страшного, не мре. Зрозуміло, що це смертельно небезпечно, да? Тому що в нас є шанс того, що не проїде пожежна машина і будь-яка спецтехніка. Да? Ми зрозуміли, це важливо не просто тому, що типу, порушення, естетика, бляха і такі, що це тупо небезпечно для життя оточуючих. Ми зрозуміли, що поліцію потрібно викликати, але на крайняк, коли вже ми розуміємо, що вже типу, зась проблема там і таке інше. І ми зрозуміли, що інспекція з паркування може нам допомагати в тому, що вона буде регулярно робити рейди та штрафувати. Це перша частина балету. Друга частина балету – це вже Артем. Присоединяйтесь, Артем. Артем – директор керуючої компанії, да? Да, керуючої компанії. Артем з 13-го року проводить роботу оціми всіми історіями, з штовчиками, з відмінюннями і таке інше. Тобто це все – це типу, частина роботи. І це ж хтось посуває постійно, правильно, Артем? Так. І ми розуміємо, що без Артема і без фізичної перешкоди неможливо щось зробити. Ярик, я попрошу тебе ще до активної громади. От і представник активної громади. Я тобі дуже вдячний, що ти допомагаєш, Ярик. Ви відпрацювали частину вулиці після нашого рейду з пожежними. Чудово получилося. Десь перестали паркуватися, десь Мазда біла вітання, Тирагуль. Я тебе пам'ятаю, там одна Мазда біла паркується постійно. Що далі? Що будемо робити? Які плани? Так, щоб зафіксувати, YouTube все пам'ятає, пам'ятайте про це, друзі, прийдеться всім працювати. Ярик, будемо Артем? Просити інспекцію і будемо вдячні Жеку, якщо вони зі своєї сторони будуть включатися для того, щоб ці рейди зробити регулярними. Угу. Буде, є, записали. Далі ми хочемо висвітлити це все класно в наших ком'юніті, комфортабельно, щоб показати навіть ті люди, які випадково не побачать сьогодні, що відбулося, наголосити на тому, що тепер уже не вийде безвідповідально так кидати машину, тому що настане відповідальність матеріальна і евакуація. І морально будемо унижати, принижувати. І я б дуже хотів би, щоб ми об'єдналися навколо взагалі проблеми, юридичної проблеми проїзду пожежних. Тому що ми зрозуміли, що у них насправді дуже мало прав. Нема прав. Спілкувавшись минулого разу з пожежниками. Вони бояться реально, тобто вони кажуть, що їх водії, якщо він зачепить якогось, так, звинувачать, він буде винен. У нас була подібна ситуація, але не з пожежними. Наша техніка, яка прибирає, вона ж теж так. Так само, да, не може приїхати. Зачепив автівку і прийшлося сплачувати власнику. Капець. Хоч власник стояв не за правилами.
Добре, Артем. Ви зараз плануєте клумбу велику, да? Так, що буде запропоновано на заїзді, щоб обмежити. Потім, напевно, треба поставити наклеї, щоб така чудова італійська машинка не могла свою сраку тут поставити. Що ще ми зробимо? І цодер, да? Цодер, так, да, бо розмовляємо, можливо, вони якісь пропозиції. Ні, точно вони щось запропонують. Треба просто зрозуміти, от у вас є об'єм інвестицій на рік, куди ви захочете їх потратити саме на оці от обмежувальні заходи, да? Або пов'язані з цією приключенням. Ми спитаємо в інспекції з паркування, чи можливо наняти окрему людину, держслужбовця саме по Дніпровському району, пішоходну навіть, да, як би, і по 510 гривень пороздавати тут. Я вам гарантую, після тисячного штрафу взвоють і пойдуть шукати собі місця. Роботи багато, але я вже відчуваю, як світ в кінці тунеля. Я відчуваю, що проблема може бути вирішена десь від 3 місяців до півроку. От можу навіть на пляшку шампанського забити, якщо ми зробимо хоча б половину з того, що ми запланували, ви отримаєте сумасшедший результат, перевірено вже евакуаторами і там іншими історіями, як це може працювати. Навалюємося і отримуємо результат. Забиваємо? Забиваємо. На пляшку? Півроку. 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 Півроку, да. Це KPI. Перебиває. KPI? Давайте так, чи KPI, давай подумаємо. Тисячу штрафів, чи свободний проїзд. Ні, давайте другий ряд. Давайте хоча б так. Ми приїжджаємо на це перехрестя, і тут стоїть не 6 машин, а тут стоїть одна машина. Я думаю, давайте. Це буде така... Чудово, півроку. Чудово. Окей, надай. Давай. Бляха. Ну ладно, шампанського не... Але я буду радий програти. Так, звичайно, питань нема. Коротше, що сталося, друзі? Ми виписали N-штрафів. Ми попрацювали з інспекцією, ми поспілкувалися з поліцією, ми зрозуміли, що треба робити далі, ми зрозуміли, що тільки фізичні обмеження та фінансові покарання можуть змусити порядного українця та мешканця отакого чудового житлового комплексу не порушувати та паркуватися згідно правил дорожнього руху. Але я побачив світло в кінці тунелю. Ми розуміємо, що треба зробити. В нас буде достатньо ресурсу. Я думаю, що за півроку паркуватися в цьому чудовому ЖК буде значно краще і безпечніше. Є багато людей, що зовсім не порушують, а просто ходять пішки. Я зараз, до речі, піздив до своєї машини, що поставлена в самому кінці, там же, біля ДВРЗ. Але є. Пока, до зустрічі.